Село, містечко чи обласний центр цілодобово отримувати якісну воду хочуть усім. От тільки утримувати саме водопровідно-каналізаційне господарство в малих і великих населених пунктах не однаково легко. Великі бірки, наприклад, 630 чоловік душ вони обслуговують. Це просто дуже мало і це дуже складно таку кількість обслуговувати. Одна справа, коли ти мільйон обслуговуєш, тоді знаєш, куди інвестуєш. Звідти ж не візьмеш такі кошти. І завжди в таких підприємствах тариф є найвисокий. Тому що насос треба тримати що на дві особи, що на мільйон. І гроші в малі підприємства вкладати ні звідки, і проблеми їх окремо вирішувати затратно. Асоціація підприємств водопровідно-каналізаційного господарства «Укрводоканал Екологія» пропонує таким об'єднатись. Тоді і спільні проблеми вирішувати легше, і інвестиції об'єднанню отримати простіше. На сьогоднішній день водоканал якогось невеличкого містечка чи селища навряд чи може претендувати на отримання якоїсь серйозної інвестиції чи кредитної позики від серйозних фінансових установ. Коли вони вступають в ролі якогось формалізованого суб'єкта на рівні регіону, ця ймовірність є набагато ширшою, відповідно, є можливість залучити кошти для вирішення проблем регіону. «Тернопільводоканал» і власним досвідом ділитись, і допомогти готовий. На день відкритих дверей сюди з'їхались представники понад 20 водопровідно-каналізаційних підприємств Тернопільщини. Спочатку на екскурсії об'єктами комунального підприємства, далі обговорити актуальні і спільні для всіх проблеми галузі. Очищення каналізаційних стоків, модернізацію систем водопостачання та водовідведення. Щоб і підприємства працювали раціонально, і населення не страждало. Зараз борги за воду в області понад 12 мільйонів гривень, майже 70% з них – це борги населення. Є такі населені пункти, як Гусятин, Хоростків, куди вже неможливо піднімати тарифи. Тобто для того, щоб здешевити вартість наданих послуг споживачам, необхідно ті чи інші заходи щодо економічності тих насосів і того обладнання, устаткування, яке забезпечує надання тієї послуги. Організатори сподіваються, такі зустрічі матимуть практичну користь, тому планують проводити їх раз у квартал.